Бердичів уміє дивувати, і вчергове довів це у день, коли вся країна віддавала шану футболу. Цей вид спорту часто називають грою мільйонів, та для цих самих мільйонів, здається, футбол вже давно перестав бути просто грою. Навічно увійшовши до життя, злившись із ним і ставши невід'ємною його частиною. Таких людей у Бердичеві завжди вистачало і вистачає нині. Усі вони зібралися на центральному стадіоні міста, аби отримати задоволення від споглядання за улюбленою грою, чудово провести час на свіжому повітрі, а також стати свідками унікальної для Житомирщини події. Вперше її відвідав президент Федерації футболу України. На запрошення народного депутата України Олександра Ревеги та міського голови Василя Мазура із Бердичева розпочав відзначення Всеукраїнського дня футболу Андрій Павелко. У будь-якому процесі для того, щоб він був позитивний, щоб він мав серйозний розвиток, потрібні друзі. І дуже приємно, що сьогодні в місті Бердичеві історична подія. Історична подія в місті Бердичеві, історична подія на всю Житомирську область. Уперше наше славне місто Бердичів завітав голова Федерації футболу України Павелко Андрій Васильович. Бердичів, гостинне місто, покажемо, наскільки ми гостинні. А також присутній і народний депутат України Олександр Ревега. Що я повинен зараз зробити? Я повинен зробити все для того, щоб футбол у місті Бердичів розвивався. І скористатися таким шансом, присутністю таких людей. Що я зараз роблю? Під ваші оплески вручу подарунок Андрію Васильовичу. Він, окрім того, що він очолює федерацію, він ще й голова бюджетного комітету Верховної Ради України. І я переконаний, що сьогоднішній день буде переломним. Буде серйозний поштовх для розвитку футболу у місті Бердичеві. Саме завдяки цим людям. І сам почесний гість, і його колега з роботи у Верховній Раді України Олександр Ревега переконані. Шлях до першостей Європи і світу розпочинається зі стадіонів, аналогічних Бердичівському. І місцеві майстри шкіряного м'яча, не сумніваються, ще порадують своїми успіхами Україну, Європу та світ. Тут прекрасна футбольна земля, тут вийшов такий звісний футболіст і тренер Анатолій Пузач. Я впевнений, що і в майбутньому тут будуть легенди нашого українського футболу. Ми бачимо по лицам цих футболістів молодих, о том, що вони, у них є бажання грати, бажання тренуватися, бажання виступати спочатку за свій город прекрасний, потім за область Житомирську, потім, звісно ж, за збірну України. Ми всі від них будемо чекати успіхів. А сьогодні хотів би, звісно ж, мера Бердичева Василия Константиновича и моего коллегу, моего друга Александра Ревега, который живет проблемами Бердичева, живет проблемами футбола в этом городе. Мы с ним запланировали целый ряд мероприятий, в том числе, и я знаю, что здесь есть рядом как раз школа, где специализируется на футболе. Мы сделаем все, чтобы как раз там была футбольная площадка, современная, искусственная. Уверен, что здесь мы сможем еще не раз приезжать и привозить футбольных звезд, наших и ветеранские сборные, и юношеские, и молодежные. Здесь прекрасная есть возможность как показывать футбольное мастерство наших звезд, так и в том числе поддержать наших юных футболистов, для того, чтобы они, привлекая внимание своей игрой, наших юношеских молодежных сборных наших Украины, достигали максимальных высот в всех соревнованиях, которые только могут быть в их жизни. Хочу просто подякувати нашим ветеранам, тренерам, які розбудовували всі ці десятки років футбол в місті Бердичеві, в нашій рідній державі. І також хочу побажати, щоб ці молоді наші хлопці, які стоять перед нами, були чемпіонами не тільки нашої держави, а й поза межами, і прославляли місто Бердичів і нашу державу. І ви знаєте, я хочу подякувати особисто моєму другу, моєму колезі, депутату Верховної Ради. Він пообіцяв, він приїхав, підтримав, це людина слова. Також я хочу подякувати першому віце-президенту Вадиму Костюченку, Андрію і допомагає взагалі всім нам. І ті люди, які пообіцяли, не обов'язково нам все зроблять і допоможуть.
Перед тим, як віддати поле у повне розпорядження головним винуватцям дійства, Андрій Павелко відзначив почесними грамотами ФФУ тих, хто зробив все, аби словосполучення бердичів «футбольний» мало право на життя. Леоніда Копитка, Володимира Керносенка, Олександра Репутацького, Мілетія Бальчуса, Володимира Борецького, а також Віктора Куренівського, Віліслава Доманського та Олексія Ліщинського. Окрім того, усі футбольні команди Бердичева, від малих і до дорослих, отримали набори м'ячів. Ну а далі, власне, перейшли до футболу. Продемонструвати усе, що являє собою ця гра, отримали змогу усі, хто крокують життям із нею пліч-опліч. Одним із головних героїв на центральному стадіоні виступила місцева дитячо-юнацька спортивна школа. Цьогоріч заклад відзначає свій 20-річний ювілей. І коли, як не головного в Україні футбольного дня, показувати, які ж кадри виковують у цій кузні. Чудову компанію представникам ЮСШ склали інші команди, котрі вже встигли заявити про себе на полях міста, області і країни. До святкування на центральному долучилися ФК «Кармель», СК «Бердичів», ЮФК «Аслан». Ну а окрасою дійства виступив товариський двобій між ветеранами. Легенди, котрих у Бердичеві знає кожен, хто знає, що таке футбол. Сергій Іськов та Юрій Мазяр, Олександр Репутацький та Павло Кривов, Владислав Бистрицький та Олександр Качур, Едуард Тараба і Сергій Назімов. Ані вік, ані стан здоров'я, ані зайва вага не в змозі зупинити цих чоловіків у прагненні показати на полі справжній клас. Цілком можливо, у них ще буде не раз така можливість, якщо в області влаштують першість серед ветеранів. І тоді нехай начуваються навіть найгрізніші суперники.